Харків прибули 35. Ну, обіцяють, що десь на під'їзді депутата ж трішки затримують. Які будуть пропозиції, будь ласка? По процедурі ми повинні, як сьогодні два дому, повинні були спитати про зміни підготовки ради. Або я щось не розумію. Будь ласка, якщо ці, ви, наші всі питання по процедурі відповідно до регламенту розглянуті в комісіях і запропоновані на розгляд сесії. Але, будь ласка, депутати, дозволяємо? Дозволяємо, будь ласка. Можете навіть голосувати. До Полтавської районної ради. Відповідно статті частини 1 статті 43, частини 4 статті 55 закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 4 статті 107 регламенту Полтавської районної ради 7 скликання вимагаємо внести на розгляд 5 сесії Полтавської районної ради 7 скликання 28 квітня 2016 року питання про дострокове звільнення з посади голови Полтавської районної ради Гончаренко Оксани Михайлівни. Шановні депутати, будь ласка, пане Валерію Геннадійовичу, надайте нашому юридичному відділу апарату ради саме ваше звернення для аналізу і проходження юридичної експертизи щодо на можливість включення даного питання в порядок денний. Будь ласка, Олександр Анатолійович, будь ласка, Світлана Миколаївна. Давайте питання. Шановні депутати, шановні запрошені, є звернення до Полтавської районної ради, має підпис 13 депутатів на одному аркуші. Відповідно до вимог регламента, якщо надходить до ради якийсь документ, який має статус потім відбутися як рішення, повинен бути наданий проєкт рішення, відповідним чином оформлений. Проєкту рішення відповідного немає. Якщо в нас проєкту рішення немає, значить ми порушуємо відповідно до регламенту наш регламент. Так? Порушується регламент. Але, шановні депутати, враховуючи резонансність події, я думаю, що всі депутати знають, які протистояння на сьогодні в нас відбуваються між мною і заступником голови районної ради Кононенко Михайлом Михайловичем. Я би хотіла поставити сьогодні крапку в наших відносинах і подальшій дії депутатського корпусу. Оскільки, коли ми з вами голосували за кандидатури Гончаренко і Кононенко, ми декларували, що ми будемо працювати спільно на громаду району, а не чубитись і тягти ковдри з однієї голови на іншу, втручаючись в роботу районної державної адміністрації, перетягуючи ковдру Кононенком Михайлом Михайловичем повноважень органів виконавчої влади, які ми делегували на сьогодні, депутати делегували районній державній адміністрації. Про це я буду говорити нижче. Тому, шановні депутати, я би хотіла, щоб ми це питання обговорили серед вас, серед громадськості і визначилися, як ми далі будемо працювати. Тому що за нами стоїть район і нашій громаді хочеться, щоб ми працювали для них, а не для того, щоб слідкувати цілий тиждень за амбіціями однієї людини, яка хоче зайняти першу посаду першої людини в районі. Тому я би хотіла почути, якщо ви не заперечуєте проти обговорення, будемо обговорювати. Я би хотіла Я хочу поставити запитання, так як у мене є заступник. Будь ласка, Михайло Михайлович, конкретно ваша позиція вашої з вашого подання, і я думаю, що коль виникли такі питання для того, щоб рада далі консолідовано працювала, щоб рада далі консолідовано працювала. Консолідовано
Працювали. Я рахую, що це нормальний демократичний спосіб. І я цього не боюсь. Підтвердить серед депутатів повноваження. Я згоден підтвердить повноваження мої і повноваження Оксани Михайловни. Я думаю, що це єдиний є вихід для того, щоб далі Рада працювала. Тому що по-другому Рада далі працювати не буде. Я готовий. Підтвердить і свої повноваження, і повноваження Шановна громада, дозвольте задати. Повноваження надає мені 36 депутатів, які вибирають собі. Дуже приємно. Шановна громада, і давайте дотримуватися етики. Все-таки ми будуємо демократичне суспільство. Давайте послухаємо думку кожного керівника фракції, наших депутатів і громадськості. Ми дамо слово. Шановна громада, я запитав дозволу головуючої. Головуюча надала мені слово для того, щоб задати запитання до Михайла Михайловича. Висловіть, будь ласка, конкретні претензії до Оксани Михайлівни. Тому що їх всі, я гадаю, хочуть почути. Якщо є конкретні претензії, може, я чого не знаю. Мені б також, як жителю Полтавського району, це цікаво було б знати. Дякую. Так, теж, Юрій Васильович, дуже цікаво знати, як виборцям Полтавського району, чого ви зрадили свою політичну силу. Це чого? Не почула аргументів в свою адресу щодо претензії до мене як до голови районної ради. Дякую, Михайло Михайловичу. Я хочу почути пана Валерія Толкачова стосовно претензій в мою адресу як на голову районної ради, які до мене особисті претензії, що я не виконала своїх зобов'язань перед депутатським корпусом. Я сьогодні дуже, так скажемо, здивований явкою, так? Я бачу, що ця влада вже навчилась захищатися, так? Тобто, коли вони роблять щось, те, що їм потрібно, вони не погоджують ні з місцевими органами, ні з депутатським корпусом. І все влаштовує, всі гарні, всі добрі. Але коли хтось має свою позицію, то а, він продався, б, його можна замазити. Якщо хтось конкретно до мене особисто має претензії, будь ласка, вистріть. Але давайте почнемо спочатку. Рада працює півроку, так? Вона була сформована. Вибачте, гаразд. За цей період я на кожній сесії мав питання про те, що у нас ветеранською організацією керує людина, яка є яким борцом з фашистами і бендєровцями прошлої каденції. Мене просто ігнорували. Більш того, його лімітизували, добавивши туди людину до штату. Ми, по-перше, фінансуємо цю організацію з районного бюджету. А по-друге, я відповідаю по суті. Декларую це зміни, але... Я дуже прошу, давайте ми заспокоїмося, але, Валерій Геннадійович, ви відповідаєте не по суті конкретно, які до мене, не до ваших претензій, а до мене. От я хочу почути, які до мене як до голови претензії. Вами особисто, окрім декларацій, ніяких кроків до змін в цьому районі не робилося до того моменту, поки ви не зрозуміли, що ваше кресло задітало. Оце мої претензії. Оце ваші претензії. Шановні депутати, можна я відповім? Можна я відповім? Уточніть конкретно, що не зроблено мною як головою ради. Мені це принципово важливо, бо це... Ми спілкувалися з вами по цьому питанню. Ні, я хочу почути отут, щоб при всіх, що спілкувалися. Ви на сьогодні заявляєте про мені, про усунення з посади. Я не тримаюся за це крісло, і ви це знаєте, і я це декларувала. Прошу, хай оцінюєте, сяде і не нервує нас. Але я хочу сказати, шановні депутати, ви почули громаду, що в мою адресу прозвучало, що мною як головою ради нічого не зроблено. Я вам доповідаю, відповідно до Закону про місцеве самоврядування в Україні,
про регламент районної ради, забезпечено проведення всіх сесій, всіх комісій. Наша робота була злагоджена, всі питання прийнято на сесії, ніяких каламбурів до того, поки не виникло бажання однієї одіозної кандидатури мого заступника зайняти очільне місце в районі, нічого в нас не хиталося. У нас тиждень хитається ситуація з моменту призначення на посаду голови районної державної адміністрації. Хочу сказати, що на сьогодні конкретно за ініціативи. Я хочу сказати, що конкретно за моєї ініціативи конкретна справа вже зроблена. Створено спільну архівну установу у Полтавському районі, яка сьогодні запрацювала, і на сьогодні мешканці Полтавського району, які були працівниками колишніх колгоспів, радгоспів, які ліквідовано, вони мають повноцінно оформляти пенсії через пенсійний фонд. Це не конкретна справа, перше. Друге, ми створили молодіжну раду завдяки співпраці з сільськими головами, і ця молодіжна рада запрацює і буде мати дорадчо-консультативний голос при розгляді питань на наших комісіях і для того, щоб було все прозоро і гарно. Третє. Ми створюємо філіал громадської ради при районній раді спільно з обласною радою. Це теж є позитив, коли на нашу сесію приходить громадськість і вирішується питання спільно. І я, до речі, вдячна сьогодні всім представникам громадськості, які сьогодні зареєструвалися в нас на сесії, що ви в нас присутні і вам не байдужа доля людей простих, не тих, кого купили, а щоб ми працювали на благо району. Тому мені це дуже приємно. І мені приємно бачити сьогодні тих людей, які захищали кордони і захищають сьогодні суверенітет нашої держави на сході України, які стояли на Майдані за те, щоб було в нас краще життя у районі. А ми сьогодні хочемо знову спуститися до того, щоб чорні оборудки і люди із кланів працювали над Полтавським районом і мали Полтавський район в одній особі. А ніхто не має цього, що тут не сміятися можете кото. Або я вас з собою на передок візьму, а там посмію. Тепер я можу продовжити. Дуже гарно, коли ідеалами якимись прикриваються просто бажання чи особисті. Валерій Геннадійович, ми почули вашу думку, якісь є ще конкретні претензії на мою адресу? У мене їх безліч, але це, ніхто не чує, вибачте. Ні, як це нічого ніхто не чує, ви можете говорити, але конкретики ми не почули. Депутати, так чи ні? І я на сьогодні також конкретики від свого заступника Михайла Михайловича, крім того, що є розмежування обов'язків, я нижче скажу про це, я не почула ні від вас, я би хотіла ще почути від представників, я хочу ще почути від представників Батьківщини, бо перша особа, яка очолює фракцію Батьківщина, вона була першим номером, а здобутки і голоса, які віддали вам виборці, і ця особа зайняла завдяки вам, тому я би хотіла почути думку шановного депутата не одного скликання Азарова Євгена Володимировича. Спримку, ваш підпис тут стоїть. Я би хотіла почути конкретно в мою адресу ваше зауваження. Прекрасна жінка, до мікрофона, будь ласка. Збираєш сказати, що ти мені будеш розказати. Поняв, що це головне дійсно. В мене до вас. Як до жіночки. Ви прекрасна жіночка, прекрасна ніяких дітей. Була тут пропозиція. Поставити на голосування. Поки займайтеся. І оця громада, 36 депутатів. Ми поставимо на голосування, звичайно, але треба обговорити це питання. І немає ніяких питань. Понімаєте, поставте, ми знімемо всі оці знімемо. Все тихенько будемо робити, як і раніше робили все тихенько, так? Якщо депутати немає, то нічого ви стаєте голосувати. Я хочу, шановна громада, я хочу, щоб ви мене почули. Шановна громада, я хочу, щоб мене почули. Я хочу почути думку, тому що оскільки це питання не обговорювалося на жодній комісії по процедурі,
ви стане, ж ви його порушуєте. Тому я хочу почути думку керівників фракції. Я би хотіла почути думку керівника фракції УКРОП, пана Андрія Підлетичука, будь ласка, стосовно які претензії до мене, як до голови ради. Що, з чим я не справляюся? Ганьба! За... Лично до вас претензій ніяких нема, але я рахую, що ви не справляєтеся своїми обов'язаннями. Як до голови ради, в мене багато претензій. Будь ласка, які конкретно? Працюємо, кожен з цих депутатів, ніхто нічого не зробив. Я за себе обіцяю за твої поступки. Так, ви говорите, що кожен з депутатів нічого за цю каденцію не зробив? Ви говорите за 36 депутатів? Щоб ви не почули ні одного депутата. Я відповідаю за себе. За свої. Значить, я хочу сказати, шановні депутати, жодного разу фракція УКРОП з якимись побажаннями, претензіями чи бажанням, запитанням допомогти конкретно як голова ради їхній фракції чи їхнім якби громадам не надходило жодного разу, окрім двох разів, коли заходили до мене з погрозами і конкретно чому наша більшість не голосує. Коли чого наша більшість не голосує, так як хотілося пану Кононенку, коли виділялись кошти на добудову поліклінічного корпусу центральної районної лікарні, коли треба було виділити на харчування і треба було зняти з цього з добудови, то ви підійшли і наша солідарність не проголосувала. Ви сказали, чому нема ні, не проти. Ви ж не почули мене. Питання стояло, з яких бюджетів фінансувати. І одній людині не сподобалося, і ви всі прийшли. Оце ви приходили. Більш до мене питань не було. Це якщо виникло питання, якщо в людей є якийсь сум, ну поставте його на голосування. Так, ми поставили, але спочатку треба обговорити. Я хочу почути. Про що ми будемо говорити? Ви мене не чуєте. Але ми все вас чуємо. Ні, я хочу чути думку кожного депутата кожної фракції. Ви сказали. Будь ласка. Оксана Михайлівна, давайте згадаємо, будь ласка, як ми вас вибирали з третього разу. Тобто вже сумніви були у людей, ваші компетенції. Зараз ми вважаємо вашу роботу незадовільною, ми не розуміємо, в чому суть питання. Давайте поставимо і розставимо ці крапки на дні. Для того, щоб поставити роботу незадовільною, треба дати факти. Тому я поставлю, але ми почуємо, я хочу почути. Член фракції «Солідарність». Моя спорт, освіта, духовність та учасників АТО. Ну, я думаю, тут половина, навіть більша частина залу знає, в чому причина. Починають тикати пальцями одне, друге, третє. Всі ми прекрасно бачимо, що зараз йде рейдерський захват нашого району «Альфа Капітал». Хоче просто тупо отжати нас район. Посредством пана Кононенка. І всі починають розповідати, хтось щось працював, не працював. Мені дуже особливо соромно за побратимів Свободи, чесно. Ми разом робили Майдан, разом пройшли все. І продатися просто на остальних, ладно УКРОП, ладно партія простих людей. Це вже таке діло. Ну, получилось у них там. Батьківщина, їхній лідер, це можна зрозуміти. Ну, за Свободу, чесно говорячи, мені особисто соромно. Друге, ну я не знаю, люди, думайте самі, ми самі знаємо, що робилося. І спроба підкупу, спроба посадами покупати, все інше. Ви, обранці народу, подумайте, хоч трішки, що ми будемо дітям казати, коли «Альфа Капітал» захватить весь район і почнеться тут разом з Кононенком дерибан. Чи ми забули, що Кононенко творив при своїй попередній каденції? Мені особисто соромно, якщо хтось проголосує за Кононенка, перш за все. Що тут не мова? Будь ласка, сільський голова. Координатор громадської ради при обласній раді. Шановна президія, шановні громади Полтавського району, шановні депутати. Я сьогодні виступаю від громадськості, не як сільський голова. У нас є громадська організація, яку я представляю в селі, тому я можу
своє звернення направляю до вас. Той шлях, який кожен ви, депутати, пройшли як керівники, навіть самі молоді депутати, той шлях на виборах, той шлях господарників, який ви пройшли, той шлях, який ви несете відповідальність на своїх плечах перед людьми, заставляє мене поважати ваш мандат. Не дивлячись на те, що багато з вас молодші за мене, я поважаю кожного з вас. Тому прошу, вашу партійність сьогодні винесіть за рамки. Нема партій тут. Винесіть за рамки, просто включіть елементарно свою людяність. Я 10 місяців не звертався, не шатав цю трибуну, як каже у нас Василь Іванович Степенко. Депутатам Полтавської обласної та Полтавської районної ради звернення. Звернутися до вас змусило свавілля фінансового директора ПП «Альфа Капітал» Ірини Степаненко, що надбала свої статки сумнівним способом, маючи високих покровителів в області та в Києві, писав власноруч. Саме через її специфічні підходи до місцевого самоврядування, планів і правил ведення бізнесу потерпає вся громада у селі Руновщина і в Полтавському районі. 13 серпня 2015 року, ще не являючись депутатом Полтавської обласної ради, не будучи жителем села Рунівщини, вона особисто керувала захопленням приміщення Рунівщинської сільської ради. За її участю та участю юристів і охоронців ПП «Альфа Капіталу» здійснилося рейдерське захоплення державної установи військово-патріотичним клубом «Айдар», що не має ліцензії на охоронний вид діяльності і не приймав участь ні в яких бойових діях. Російське телебачення показало нарізку ролика «Армія Порошенка захопила сільську раду». А через 2 місяці Ірина Степаненко дійсно стала депутатом від БПП. Саме Ірина Степаненко намагається усунути з посади Рунівщинського сільського голову, що втретє переміг на виборах 25 жовтня 2015 року. Не даючи провести установчу сесію сільської ради, вона керує роботою Рунівщинської сільської виборчої комісії, яка не виконує рішення Полтавського районного суду, що набрало законної сили 23.11.15 року. І вже двічі оголошує повторні вибори Рунівщинського сільського голови і депутатів місцевої ради. 1 квітня, маючи на руках лише протоколи, 40 протоколів, які вернули з інституту Бокаріуса, і не маючи висновок другої експертизи, вони вже оголосили про повторні вибори. Хоча фактично 18 квітня лише це засвідчили. Не маючи, я повторюю, на руках висновки експертизи. Звідки вони знали, що там внесені деякі зміни, такі як по Петрівці, з 5 років стало 50 років. Розумієте, про що я? Хто знає, я думаю, що ви зрозумієте. Приймаючи постанови про визнання виборів такими, що не відбулися, двічі, як доказом цього є 3 постанови Центральної виборчої комісії, номер 561 від 13 листопада, номер... ...за дії політичної сили своїх однопартійців. Вчора фракція «Батьківщина» загальмувала перший крок, я критикую нинішню владу. Нинішня влада досить багато помилок зробила, але перший крок обласної влади, це був крок, розроблена програма реконструкції капітальних ремонтів доріг Полтавської області. В ваших районах, в ваших територіальних громадах гарні дороги? Ні, погані. За 20 років такого не було, щоб у нас робився капітальний ремонт. Так ось, ваш однопартієць Холод разом з Іриною Степаненко відмовились голосувати за те, щоб цю програму було внесено до порядку денного сесії. І мотивували тим, що вони не почули начебто керівника одного з підприємств, які будуть розпорядником коштів. У мене до вас питання, пане Кононенко. Готова ваша політична сила зараз вийти і сказати на всю область, територіальній громаді області, що ви внаслідок свого політичного шантажу, який на даний час і тут відбувається, відмовили всій територіальній громаді області в капітальному ремонту доріг? Пане Кононенко, ви готові? Можна відповім? Скажіть, лобіюєте яку ви фірму, яка буде будуватися дорога? Я тоді буду відповім. Готові чи? По-перше, на одну частину суми коштів буде проведений тендер. По-друге, буде державне підприємство, тому що там іде з місцевих бюджетів кошти, з обласного бюджету, це на комунальні дороги, і з державного бюджету. А з державного бюджету, згідно постанови Кабміну, буде робити державне підприємство.
Я вас запитую, я нікого не лобіюю, я вас запитую, ви готові нести політичну відповідальність за те, що ми тут створили разом з Іриною Степаненко, з Газелінчиком Павлюченко? Ви готові чи ні? Готовий я нести відповідальність, але я ніякого відношення не маю до ПП, партії, яку ви тут дуже гарно фалите. Михайло Михайлович, ви так не говоріть, тому що є призначення голови районної державної адміністрації Карімова Ігоря Рамазановича. Два дня Кононенко Михайло Михайлович виношував плани разом з обласною депутаткою Іриною Степаненко. В суботу вони зібралися поза моєю спиною, запросивши туди керівників фракцій «Укроп», «Свобода», де було обговорено про те, щоб винести мені недовіру. В суботу після цієї розмови мені зателефонувала пані Степаненко і запропонувала зустрітись в козачці попити чаю. Доводячи те, що я нікого не боюся, я пішла на цю зустріч, але теж мені, якби мої порадники і соратники і старші товариші сказали, що чого ти туди пішла, але я пішла для того, щоб показати, що я не боюся бізнесу. І була розмова в присутності Кононенка Михайла Михайловича, депутатки Степаненко, Підлетийчука і Толкачова. Коли я зайшла, привіталися. Ти знаєш, як ти попала на цю посаду? Вибачте, я не можу говорити бруди, але я вже говорю так, як є. Не бойтесь. Ти знаєш, як ти попала на цю посаду? Кажу, як я попала на цю посаду? За кошти. Хто платив ці кошти? Шановні депутати, хоч один з вас заплатив кошти за мене чи ні? У мене запитання. Друге. Краще мені написати заяву, краще тобі написати заяву і піти, бо Кононенко мав піти на голову адміністрації, а не пройшов, то треба, щоб він сів в районі. Бо Оксана слаба і здасть район, районній державній адміністрації і районна рада, тобто ми з вами депутати, вона вирішила, що ми 36 депутатів будемо лобіювати інтереси виконавчої влади. У нас різні повноваження. Дайте йому ручку, пишіть заяву. Потім, я хочу довести, якщо я не напишу заяви, то мені прозвучала погроза, що буде перевірка діяльності моєї установи, територіального центру соціального обслуговування, який я очолювала на протязі 5,5 років. І установа мала подяки від Міністерства соціальної політики. І є результат в роботі. Я хочу ще сказати. І мені наготовлено, було погрожено, що я під прицілом. Коли я задала запитання депутату Підлетийчуку, депутату Толкачову, які до мене претензії? Претензій нема, але вам краще написати і піти заяву. Я кажу, писати заяву не буду, мене обирали депутати. Потім, наступного дня, пан Командиров, я хочу також почути його думку, наш голова бюджетної комісії, який порушує вимоги регламенту, коли виноситься питання всупереч регламенту і на бюджетну комісію розглядається, коли ми по регламенту винесли 800 тисяч виділення на цю сесію, то пан Командіров під егідою Кононенко і під тиском його керівників органів виконавчої влади, структурних підрозділів освіти, медицини, культури, із коліна написали свої подання на розгляд бюджетної комісії, яка не пройшла по регламенту. До цього виділилось 8 мільйонів з копійками. Цьому є свідок, є керівник фінансового управління. По регламенту подає до районної ради на розгляд, щоб ми з вами розглядали, подає пропозицію районна державна адміністрація. Ви це порушення знали, шановні депутати, бюджетна комісія, і це ви зробили. Потім Командіров прийшов до мене на другий день. Я кажу, так як є, мені брехати нема чого, і я ніколи цим не займаюся. І запропонував, от тобі, Оксана, лучше написати заявлення, плохой мир или хорошая война. Иначе, понимаешь, если война, это же кровопролитие. И потом, каже, а ты получишь хорошую компенсацию за это.
От такі моменти. І потім він пішов до колишнього депутата минулого скликання Балабана Миколи Петровича, хотів з ним зустрітися, каже, давайте супчику поїдім. Я кажу, так, як є вам. І пропонував йому, оскільки ми нормально контактуємо, йшли разом в одній політичній силі, запропонував, щоб він повпливав на мене, щоб я погодилась спокійно, написала заяву про звільнення. Потому что Оксана, вот ей будет хорошая работа, хорошая компенсация. О какой сумме речь не шла. Тому, Андрей Викторович, я хочу почути вашу думку зараз. Будь ласка, як ви так могли, якщо ви на комісії бюджетній піднімали питання про ефективне використання коштів і про подання документів з фінансовим обґрунтуванням, і ви через день міняєте свою позицію як депутат, як очільник фракції, яка бореться на сьогодні за справедливість. Що ви хочете на війну, да, шановні? Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня. Я хочу, щоб ви почули мою точку зору. Ми наразі маємо кризу влади. І підвищення градуса не має сенсу. Кожен з 36 депутатів. Я чую вас. Почуйте мене. Постарайтесь почути. Ми маємо кризу управління районної ради. І це кожен з шановних депутатів може признати. Так чи ні, шановні? Кожен може сказати свою думку. Може чи це не може бути так? Кожен... Скажіть, ідіть сюди. Що ви? Так, я дуже прошу, шановні, я дуже прошу припинити. Ти війни хочеш, чи що? Що ти? Кому ти крові предлагаєте? Я прошу, Я прошу, щоб ви сіли на місця. Під нас не до інструктажа заводитися. Я прошу пробачення, я можу завершити свою думку? Будь ласка, Андрій Вікторович, продовжуйте. Дякую за розуміння. Дякую. Те, про що я казав, градус напруги в нашому органі підвищується. Шановна громада, ми маємо демократичну інституцію в Раді чи ні? Відповісте мені, будь ласка. У нас кожного може бути своя думка чи ні? Чи ми будемо йти на поводу тих людей, які будуть кричати? Площаді захватують телефони, розумієте? Кричте, вибачте. Будь ласка. Люди кричать, я можу дати слово. Так, слово дає головуючий. Я вам дала слово, будь ласка. Прошу вас придержуватися демократичних принципів існування. Ми маємо наразі кризу влади. З цієї кризи... Це ви її маєте, не депутати. До сьогоднішньої сесії депутати працювали з залишком. Якщо ми маємо кризу влади, і повинна бути вирішена в демократичний шлях. Демократичний і в законодавчий шлях. І законодавчий. Але не оцим зверненням. Кожен з депутатів має свою думку. Звичайно. Кожен депутат – поважна людина, якого вибрали виборці району. Да. Я Оксана Михайлівна, вас вислухав. Все, вибачте, будь ласка. Я не кричав, я міста не підставив. Хто ще хоче висказати? Виходьте і кажіть. А я кажу свою особисту думку. А я кажу про те, що ми повинні поважати одне одного і прислухатися до слова громади. І худой вір, і большая кровь, це слова Черчилля. Худой вір лучше большой войны и кровопролития. Это слова великих, я не крові хочу. Я ні в коем случае захисники вітчизни не принижую. Вам щось в уши влили, те, що ви не чуєте мене. Я стою і розмовляю, я пытаюсь навести дискурс. Я пытаюсь до вас донести, то, що захисники... Шановна громадська, я вас дуже прошу, давайте...
давайте послухаємо депутата. Давайте. Я закінчу. Думка така, що якщо ми маємо кризу, її треба бути вирішена в демократичний спосіб. Будь ласка, голово, прийдіть раду. А при районної ради. Вона виникла на цій сесії, на минулій було все в порядку. Криза заключається в тому, що голова ради опускається до брудних обіцянок. Голова ради, от зараз, ви, навіщо ви провокуєте це все? Які я брудні обіцянки вам пропоную? Ви зараз обриваєте брудом свого колегу. Ви зараз... Вам щось пропонує. Я не розумію, як можна не вести дискусію, як можна до чого домовлятися. Ну, дискусія повинна бути спокійна дискусія. Ми представники району, представники громади. Зараз на вас, на оцей же цих, іншого слова в мене немає. Дивляться. Так відіть, будьте достойні. Я за свої слова за всі готов відповісти. Будь ласка, можна питати? Дозвольте перед громадою запитати. Скажіть, будь ласка, ви особисто пропонували мені і всім членам фракції ППП по дві лягушки? Що я вас пропонував? За свій голос, за життя. За який голос? За свій голос, за життя. За який голос? Що ви кажете? Ви в дурниці кажіть. Такого не було, да? Ви кажете, в дурниці кажіть, Віталій. Такого не було. А я кажу, в дурниці кажіть. А мені ховатися нічого, я кажу правду. Не ховайся. А от вам потрібно ховатися. Відповідайте свої слова. Відповідайте свої слова. Відповідайте свої слова. Знаєте, я зараз сиджу і згадую, як ті три засідання, коли ми обирали тут голову і заступник. І чвари були, як ми все це проходили, як політична сила кожна, яка сьогодні ходить до районної ради, відстоювала свої інтереси, свої кандидатури. Але пройшло це все. Обрали ми сьогодні голову, заступнику, пройшло майже півроки, року. І коли обрали, тут стояли і говорили, ми будемо робити все, щоб громада Полтавського району розвивалася. Ми будемо працювати дружно, однією командою. Після того я підійшов і сказав, що наша політична сила буде робити все те, задля того, щоб було краще. Ми підтримаємо любе розумне рішення ваше, не дивлячись, що ми не ні в більшості, ні в меншості. А що ж ви сьогодні робите? Ви, керівники, які повинні сьогодні об'єднувати, згуртовувати районну раду. Що ви сьогодні робите? Ви ділите навпіл депутатський корпус Полтавського району. Так, а хто діє? Хто написав заяву? Вона чи ви? Я ще раз кажу, Анатолій Іванович не писав заяву. Я не підписувався там, тому що я сказав, що ми будемо робити все для того, щоб громада наша жила нормально і щоб рішення в цій залі приймались ті, яких вони потребують. Нам з вами. Шановні депутати, шановні присутні, я не хотів виступати, але декілька разів називали моє прізвище. І я б хотів декілька, я в регламент вложуся, сказати. Ви давайте не робити вигляд, що нічого не відбувається. Ви ж прекрасно розумієте, що толку не буде. Поки буде оці два керівники, толку не буде. Це я вам офіційно заявляю, як вони. Тому в мене така є пропозиція. Давайте ми вивчимо це питання. Якщо є совість у їх обох, хай обоє напишуть заяву. А потім ми побачимо, що немає керівництва, і хай потім висувають іще для обрання. І Оксана Михайловна, і Михайло Михайлович, якщо депутати ж дійсно побачать, що вони покаялися і будуть усе робити, це буде правильно. Ну, добровольно, розумієте? А оце, що сьогодні, ну, порушується регламент, тут правда. Оксана Михайловна, треба було задати питання, чи є якісь зміни. А ви тоді накинули, що ви вже ми проголосували, хотіли галопом. Так не пройде. Друге питання. Чого у нас депутатський корпус? Повірте, я ні на що не претендую. Я коли йшла боротьба за власть, я поїхав в відпустку. І не кого дає? Та я нічого не даю, в мене як Тимоша. Поэтому, значить, дивіться. Я ні на що не претендував, і коли йшлася ця боротьба, ну так склалося, не було районної державної адміністрації. Чому за це ніхто нічого не каже? Сьогодні є у нас керівник.
районної державної адміністрації, який потребує допомоги нашої по знанню району і так далі, і так далі. Якщо ми об'єднаємося, і в гімні ж написано, «Єднайся Полтавська районна», то тоді буде толк. Якщо буде отак, ніякого толку, повірте, не буде. І третє. Що потрібно було почати? Оксана Михайловна, Михайло Михайлович, кажуть, от у нас не такий корпус депутатський, отлічний. Це я вам кажу, як трохи понімаючи в цьому ділі. Але ви посадили за парти депутатів навчити, як робити гроші. Ви отой регламент, що надрукували, це хтось злодій, одмив гроші державі. 150 гривень за той довідник, де нічого нема. Понімаєте? Ви зайняли ще. Давайте будинок передамо кудись і зробимо тут невідомчу охорону. Для чого? Що тут у вас алмази чи якісь гроші? А для того, що треба 140 тисяч віддати охоронній фірмі. Лишні вони? Купіть м'ячі в школу. Розумієте? Тому, щоб не говорити, я думаю, що і товариш Керімов, який в нашу сім'ю лився, він дуже надіється на те, що ми підставимо йому руку. І в моєму розумінні толку від отакої роботи не буде. Не буде. Ні, не буде. Громада буде контролювати того. Знаєте, громада... Ну, підождіть, я вже, друзі, я пройшов цих громад стільки, ви не перебивайте мене. Пожалуйста, я і сам зрівся. Я пройшов цих громад, повірте, я не хочу розказувати, що іде. Я ніколи не соромився і не казав, що да, я був пересторий комапарій. Да, я був головою районної ради, да, я був головою колгоспу. А що, я должен сидіти так? Ти, Рохманович, поїдьте в Калашники і подивіться. Ну це не розумов. Я з вами, як мужчина, можу переговорити вже про возраст у мене, ну я ще думаю, що побалакаю. Понімаєте, я вношу таку конкретну пропозицію. Друзі, послухайте мене. Я чесно це кажу, любите. Я вношу таку пропозицію. Олександр, давайте припинимося все обговорення. Воно, по-перше, не має ні в повістки дня, нічого. Як казав, наш юрист не підготовлено. Давайте ми проголосуємо ті важливі питання. Там і по добудові лікарні, і інші питання, так? А досліджуючи, соберіть голів фракцій і давайте порадимось в вузькому кругі, що нам треба робити. Якщо ми не надаємо порядок і почуть перше дійма слово голову районної державної адміністрації, яка його думка, як він це все бачить. І тоді у нас все вийде. Я вам дякую за витримку і бажаю вам добра. Дякую. Здоров'я, шановні депутати, шановна громада. Я, Дарилевський Іван Миколаївич, сьогодні заявляюсь до цієї трибуни. Значить, Ірина Степаненко, коли вона обиралася в обласну раду, обіцяла допомогти бійцям у АТО. На сьогоднішній день вона нічого не допомогла, тільки з Сланської, поки вона вийшла головою обласної ради. Тут є представники з Новоселовки, вони можуть розказати. Друге, саме хуже, казав Василь Іванович, що рада об'єднається і то все. Ну саме хуже, коли заводиться у районній раді криса. Я вважаю, що ця криса завелася, яка полотить у це пан Фроненко. Я казав пан Ляшко, то пиняка. Тому правильно казав. Треба було обці язик находить, а кожний лезе до кормушки, сісти. От спитайте ворона, він служив. Ви, пан Фроненко, служили? Ви зачищали Україну? Скажіть, пожалуйста, вкажіть, скажіть. Ви зачищали Україну? Ви дали що хлопцям на АТО? Хоч рук положили? Ніхто тут присутніх не чув і не знає. Ви нічого не зробили. А рветеся, хочете жити краще, щоб керувати усім. Такого не було і не буде. Це я теж авторитетно заявляю. І пусть молода дівчина, хай вона робить на благо Полтавського району. А Толкачов забув, за свою матір забув, яка положила, її довели до того, що вона вмерла. І ти забув, ти хочеш крові її? Ти скажи, ти хочеш крові її? Твою матір? Який зв'язок? Підушіть! А, який зв'язок? Давайте забув. І ти хочеш крові її? Про те, що казав, подожди секунду, Альфа-капітал злодії, так? Я це чув тоді, коли ми вбирали, і зараз про тільки які рухи на сторону Альфа-капітал. Де хоч один рух зі сторони голови? Вона ж декламує, що вона бореться. Альфа-капітал, мені вже нема чого шукати ворога, я вже їх нажив. А ти молодий чоловік, і трошки треба ще на важок думати. Давайте припинимо дебати.
Я хочу, щоб цей депутатський корпус поработав для району, для людей. Пожалуйста. А вони купили район чотири. Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Я висловлю думку свою і своєї громади. Прошу тиші, будь ласка. І своїх колег, наприклад. Шановні, нам потрібна консолідована, правомочна та потужна районна рада. Нам нужні ваші рішення на місцях. Від ваших рішень залежить розвиток інфраструктури, розвиток забезпечення медичного обслуговування, освітянства. Будь ласка, нам потрібні ваші рішення. Прийдіть до консенсусу. Не повторюйте помилок Верховної Ради. Це соромно. Не треба цього робити. Відійдіть від меж своєї партійної належності. Інтереси району понад усе. Ми, люди на місцях, на сьогодні, я 11 років працюю сільським головою, це може мало, може багато. Але повірте мені, на сьогодні, як ніколи, представницька влада стала ближче до людей. На сьогодні ближче до людей стала. І люди повірили. Не робіть обратно. Дякую. Я, шановна Полтавська громада, звичайно, дуже складно спостерігати, коли людина не політик, займає політичну посаду, як вона стикається з цим політичним болотом. Пані Оксана, я її знаю не один рік, і по роботі в територіальному центрі, відгук і тільки позитивні про роботу територіального центру. І про неї, як про людину, коли стояло питання обрання голови районної ради, до мене, як до депутата, також зверталися, що ти скажеш? Кажу, пані Оксана є порядною людиною, відповідальною людиною, але вона не є політиком. І коли людина не політик, попадає у це болото, звичайно, це дуже важко сприймається. І якби Оксана Михайлівна була політиком, вона б не розповідала вам про зустрічі, на які її запрошували, скільки грошей пропонувалися, тобто якісь зрушення Революції Гідності є. По протоколу, звичайно, Оксана Михайлівна могла б далі вести сесію, тому що організатори всього цього дійства прогавили і дружні всі проголосували за ухвалення порядку денного в цілому. Можна було відкладати це питання, але рано чи пізно потрібно було знайти це порозуміння і рано чи пізно цей конфлікт потрібно вирішувати. Сьогодні, на жаль, ініціатором конфлікту не стільки є пан Кононенко, скільки є Іра Степаненко разом із Сашком Павлюченком. Цих людей я знаю давно, бо до роботи на посаді сільського голови, потім у Верховній Раді. 15 років займався підприємництвом, я був і бачив, і це відбувалося в моєму рідному районі, як горіли ті бензовози, як горіли хлопці на тих бензовозах, як багато моїх співгромадян, жителів Полтавського району відсиділи не один, 5-10 років за крадіжку газолінового конденсату чи нафтогазового конденсату. Я бачив, як вирішував Сашко Павлюченко всі питання з правоохоронними органами. Одні горіли, інші сиділи, він виходив завжди чистим з води. Ми знаємо основу того бізнесу. І бізнес, який започаткований на криві, на нечистих речах, його, він не дасть чогось світлого, чогось доброго для нашого району і для людей. На жаль, немає тут ні Іри Степаненко, ні Сашка Павліченка. Це є погано. От вони ініціатори цього всього, що відбувається сьогодні на сесії. Це елемент жадоби. Елемент жадоби – гроші, земля, надра. От цю мету переслідують ці люди. Я дуже не хотів би, щоб на терені всього Полтавського району поширилась практика Рунівщини, де у нас тут також будуть виносити владу, когось заносити, не визнавати результатів виборів. Хай воно локалізується поки на Рунівщинському рівні, а потім ми всієї громади зобов'язані всіх зусиль докласти, щоб питання ліквідувати, але таке непорозуміння. Тому, шановна громада, зараз відбувається, намагаються провести захоплення влади в Полтавському районі. Я шаную кожного депутата, бо за вами голоси жителів Полтавського району.
Але поряд з тим, я знаю ситуацію всередині, я знаю, скільки грошей пропонували, скільки давалися за кожен голос. Це не зовсім етично і гарно. Я розумію свободу, коли другу Валерію пообіцяли посаду заступника. Кому гроші давали? Ну зачем оце говорити? Гроші пропонувалися депутатам Полтавської районної ради, можливо, про відмову. Ну зачем ви оце робите? Ще не вам озвучив. Скільки пропонували? Кому? Та ж ви не знаєте, що ви давали. При чому я, щоб мені кажуть, які гроші давав? Чи Василь Іванович? Зачем ти приїжджаєш? Ні, заможнім не давав. Василь Іванович за заможнім. Шановна громада. Ганьба, ти можеш, що ганьба? Шановна громада, велике прохання. Давайте, будь ласка, тише. Давайте знімемо цей конфлікт з порядку денного. Для того, щоб його зняти з порядку денного, я підтримую воїнів АТО і рекомендую пану Кононенку написати добровільну заяву. Якщо цього не трапиться, тоді я вимушений буду на наступному вашому зібранні надати ряд матеріалів, дуже неприємний для пана Кононенка, коли дерибали на мою рідну Коварівку, де 20 гектарів пішло наліво разом з Антоніком, вони керували Полтавським районом після помаранчевої революції, де сільський голова попередньо роздавав землю, а вони мовчали, де було роздано на 8 мільйонів гривень. От, і так далі. Я ці матеріали приготую на наступне ваше зібрання і донесу до громадськості. От, тому це було б найкраще вирішення проблеми, якби Михайло Михайлович написав заяву добровільно і знялося б це питання, хоча рано чи пізно Іра Степаненко буде брати іншу кандидатуру на посаду голови. Вона хоче керувати районом. Я розумію її амбіції, вона домовилася з Батьківщиною йти під прапором Батьківщини на наступних виборах. Вони хочуть наступних виборів. Така сама толкотня відбувалася в Верховній Раді, як ви бачили. Я до останнього і Батьківщину просив, і Радикальну партію, і Самопоміч, кажу, долучіться до її коаліції, знайдіть спільну мову, створіть, то Юля. Ну додому приїжджаєш, ну стидно людям в очі дивитися. Ні. Ну, хоч які злюбили, погано Юля, згодно з вами. Рада погана, президент поганий, всі погані, але якось виходить з цієї ситуації треба. Дякую за увагу. Я гадаю, це питання сьогодні зняти з порядку денного, щоб його немає. Немає що ставити на голосування. В подальшому зберіться голови фракції, знайдіть спільну мову. В інтересах Полтавської громади. Дякую. Це обговорення зараз. Розглядати повістку дня. Там серйозні питання. І рішення записати. Не пізніше, вівторка, понеділок за вихідний, так? Чи середа. Зібрати усіх керівників фракцій. Депутатів, які побажають, і виробити дорожню карту, як вийти з цього положення. І громади. Нести... І потім... Громади. Так, хто ж без громади нікуди? Як бачення без колгоза, так без громади. Виробити, потім запросити громадськість, запросити, хто зацікавить, і сказати, що ми отаку розробили карту. У нас не... заяви ніхто не хоче писати, то тоді може і прийдеться проголосувати усіх. За довіру одному, другому, тому що обоє рябоє, як на мене. Надо, Оксано, твоя біда, треба було раніше це підняти і не робити від, щоб все нормально. Питання не виникало. Тому я ще раз повторюю. Давайте поставте на голосування, як депутат, я маю право так сказати, а ви поставте мої пропозиції. Припиніть обговорення зараз, так? І у вівторок чи коли там, або додатково, соберіть, надо. Ігор, з вами обов'язково, тому що ну, ви ж розумієте, що, ну, що таке немає роботи. І приймемо потім відповідне рішення. Це єдине правильне, як на мене, висновок. І це Юра казав, ти теж таке ж саме в кінці вносив пропозицію. Бо тому що тут ми ж нічого, ну ще побалакаємо час. Ви почули керівників фракції? Пожалуйста, поставте моє на голосування пропозицію. Добре, добре, добре. Все, є ще якісь питання з цього питання? Нікого не було? Ну і ще слово, будь ласка, депутат. Ну, депутат обласної. Та при чому депутат, хоч він і... Василь Іванович, я головуючий, я маю право назвати. Я як депутат, я зараз залишу. Я знісь пропозицію. Василь Іванович, я коли був головою, вам більше слова давав, ні разу не добре. Петро Васильович, я ж вам не даю. Шановні друзі, я буквально займу одну хвилину. І ми поставимо на голосування. Я одну хвилину займу, наведу тільки дві цитати. Перша цитата – це Діна Костенко, яка сказала так. Є боротьба за незалежність, а все інше – це Миско-Бурсько.
А свій час Симон Петлюра ще таке сказав, що українські державності заважають не так російські лущі, як українські гниди. Я більше коли не займу, я підтримую теж пропозицію колег, які тільки що виступали, без сумніву. Зараз треба прийняти ті рішення, які заплановані. Тому що ця війна зараз вона затягнеться надовго. І бачу, що заспори зайшли в обох сторін, і дуже серйозно. Друге, звичайно, що питання це треба зібратися керівникам фракції і обговорити. І це треба робити теж разом з головою адміністрації, тому що йому зарадою працювати. Інше питання, коли призначав голову адміністрації, теж треба було в раді порадитися з людьми. І з керівниками фракції, і з громадськістю, і з людьми, які мають нестанню позицію в районі, а не привозити в черговий раз та мішку, як часто це робиться на своїй рубриці кадрів призначення по району. Це дуже і дуже великий недостаток. І третє. Я, в мене нема ніяких підстав не довіряти своєму бойовому побратиму Бідько, який з поля бою вивозив ранених, убитих хлопців. І те, що він сьогодні говорив, я підстави сьогодні говорити, і ви повинні це знати, що відбувається така ситуація. І не даремно ходять гроші, таке відношення. Зараз ведеться боротьба за столичні райони, за землі навколо Полтави, за вплив, хто буде ними впливати, розпоряджатися. І я теж скажу зараз, як не політик, не треба пускати до влади барих. Тому що вони тоді так і діють. А треба пускати тих людей, які справді мають якусь християнську совість, повагу, самоповагу, які рівно віддалені від всіх, які не в бізнесі. Хлопці, вибачайте, я глибоко поважаю бізнесменів. Але я не розумію, для чого бізнесменам іти на керівні посади. Щоб ще більше урвати, чи щоб зробити все таки внесок. Мало таких людей, які хочуть зробити внесок. Дуже багато, хто хочуть заробити на бюджеті, на землі, на кадастрі і так далі. І ми, депутати, повинні це розуміти. Я житель цього району, мене теж душа болить. Я живу в Червоняк. Знаю, яка ситуація в районі. І тому давайте зараз проведемо прямо всі питання, а потім порадимося і будемо думати, як виходити справді із цієї кризової ситуації, яка сталася. Дякую, Петро Васильович, будь ласка. І ми припиняємо обговорення. Шановні депутати, шановні присутні, я працюю на цій посаді, що значить сьогодні лише другий тиждень. З урахуванням того, що готувалася сесія, я приймав участь у засіданні певних комісій, спілкувався з всіма практично, зокрема не спілкувався головами фракцій, спілкувався з головою ради. На сьогоднішній момент я хотів би сказати, звучало такі слова, криза, ну, чесно кажучи, я її не побачив. Так, є окремі моменти, коли ми спілкувалися з депутатами на комітетах, на комісіях щодо окремої думки, але ми знайшли компроміс. Зараз вони будуть вам озвучені в інших питаннях. Я не бачу кризи. Я на сьогоднішній момент, чесно кажучи, бачу нормальну, плідну роботу. Це моє перше враження. З другого боку, робота відбувається конструктивно. Я бачу, що ми будемо рухатись в подальшому. І, чесно кажучи, балакаючи із депутатами, і сьогодні, слухаючи ваші виступи, я дійсно не побачив жодного раціональної критики в сторону голови ради. Ви кажете про певні закулісні ігри, хтось комусь, щось і таке інше. Я не маю права втручатись в діяльність ради, це не моя компетенція, не моє повноваження. Поряд з цим я повинен забезпечити законність на теренах нашого району. Перед тим, як я перейду до другого питання, яке я хотів би сказати, тут озвучувалися деякі слова, хтось комусь, хтось якісь взятки, погрози і таке. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що таке дійсно було, відповідну заяву кладіть, я дам доручення правоохоронцям. Не з юридичної, не з етичної, не з моральної, ні з якого боку. Просив би врахувати мою думку при цьому. Я вважаю, що зараз необхідно припинити це обговорення, перейти до розгляду порядку денного, прийняти ті важливі рішення, які були обговорені на засіданнях комісії, для того, щоб
оті кошти, які ви там доклали, вони дійсно були освоєні. Це питання не повинно сьогодні бути включено в порядок денний. Ні з якої точки зору. Дякую за увагу. Я не маю права вам не озвучити ці моменти. Перше, те, що я вже казав, подано звернення депутатів, вимога, немає проєкту рішення взагалі. Друге, на сьогоднішній день в межах закону про доступ до публічної інформації всі проєкти рішень, які виносяться на розгляд сесії районної ради, повинні бути за 20 робочих днів опубліковані для того, щоб громадськість мала можливість з ними ознайомитися. Цей проєкт рішення його і немає в природі, і він не був опублікований офіційно. Тому це вне правового поля питання. Олександре Анатолійовичу, ми маємо вносити це питання в порядок денний чи ні? Уже в порядок денний депутатами проголосовано. Ну, проголосовано, але ж я ще раз конкретизую, щоб не було такого, що я якби з свого боку узурпую владу і саме думку оцих депутатів. Запитайте думки депутатів, вони своє голосування підтвердять. За що ми цей сербон? Не проголосуйте, питання знялося. Запитайте депутатів. Зараз голосуванням і визначається, ніяких питань. Ви, будь ласка, депутат, будьте депутат. Ви не вважайте, що наші депутати барани, що ви їм будете тут все розповідати. Кожного є своя думка. Він голосуванням вискаже свою думку. Шановні депутати, хто за те, щоб припинити обговорення і перейти до розгляду порядку денного? Будь ласка, Василь Іванович. Я думала, будь ласка, лічильна комісія. Голосуємо за те, щоб припинити обговорення. Рахуйте, будь ласка, лічильна комісія. Ой, не забувайте поіменне голосування. Про те, щоб припинити обговорення і перейти до розгляду порядку денного. Рахуємо голоса. Позицію кожного депутата. Хто за те, щоб припинити обговорення і перейти до порядку денного? Будь ласка, попрізвично. Лічильна комісія, працюйте. Лічильна комісія, попрізвично. І читайте, і відвічайте, так. Ставайте до мікрофона, будь ласка, так. Хто за те, щоб припинити обговорення і перейти до порядку денного? Поіменне голосування і ставте тичечку ручкою. Я зачитую. Гончаренко. За. Кононенко. Проти. Тарасов. За. Жук. За. Коловієць. За. Голосніше. Красікова. За. Рудич. За. Турбічка. За. Шмигаль. За. Підлетичук. Проти. Стасенко. Проти. Шевченко. Проти. Азаров. Проти. Міщенко. Проти. Рябокій. Не тримав. Сухаренко. За. Командиров. Проти. Кузьменко. Проти. Ляшенко. Утримався. Толкачов. Утримався. Жарська. За. Івченко. Утримався. Івін. За. Ярмак. За. Оленів. За. Барашко. За. Литовка. За. Степенко. За. Ландер. За. Мирошниченко. За. Носенко. За. Рибась. За. Качур. Качур. За. Масляк. Утримався. Мельник. За. Сокирко. За. Рішення прийнято, переходимо до розгляду порядку денного сесії. Дякую.